І повертаємося до подій у парламенті. Наразі триває розгляд бюджету. Відомо, що у Раді виступив президент. Про всі деталі розпитаємо у моєї колеги Ксенії Барвіненко. Вона зараз на вулиці Грушевського. Ксенія, вітаю. Розкажи, що зараз відбувається в Раді, про що говорив президент і які настрої в сесійній залі. Тобі слово. Вітаю, Катю. Ну, все менше залишається надії на швидке голосування за бюджет на наступний рік. Нардепи і досі не взялися за розгляд кошторису. Після багатогодинного обговорення бюджетного кодексу нардепи перейшли до змін до Конституції. Як і планувалось, до Верховної Ради прибув президент України Петро Порошенко. Він закликав нардепів підтримати закріплення в Конституції курсу на ЄС та НАТО. Глибоко переконаний, що будь ми членом Альянсу, Росія ніколи б не наважилася анексувати Крим. Ніколи б не наважилося вдертися на Донбас. І зауважу нарешті, що агресію проти України Кремль розв'язав саме тоді, коли режим Януковича проголосив нашу позаблоковість. Фіксуючи в Конституції обов'язковість курсу на вступ до НАТО, на вступ до Євросоюзу, ми посилаємо меседж і до Москви. Ми розстаємося. Остаточно і безповоротно. Росія, як країна-агресор, не має і не матиме вето на наш вступ ані до НАТО, ані до Європейського Союзу. Ще раз наголошую, питати дозволу ми ні в кого не будемо, бо це суверенне право України, як країни, яка впевнено йде своїм шляхом. Під наглядом президента депутати не стали довго обговорювати законопроект. 311 нардепів підтримали зміни до Конституції. Далі перейшли до кадрових питань. Ірину Фріз призначили міністром у справах ветеранів, а виконувача обов'язків міністра фінансів Оксану Маркареву – міністром фінансів. Тепер на черзі зміни до податкового кодексу. До документу надійшло понад 400 поправок, деякі з них нардепи подавали протягом ранкового засідання. Спікер парламенту Андрій Парубій оголосив перерву аж до 21:30, адже профільний комітет не встигає розглянути всі зауваження. Я оголошу перерву. А потім ми зберемося після перерви, і ми завершимо розгляд цього законопроекту. І, колеги, це буде правильно, це буде справедливо. Ну, але це буде час і на обід, це буде час і комітетам провести всі засідання. І я прошу, колеги, всіх з розумінням до цього віднестись. Та в парламенті вже деякі нардепи не задоволені проектом кошторису наступного року. До бюджету необхідно включити кошти на покращення якості життя та праці. Такі вимоги висунули в Комітеті з питань соціальної політики. За словами його голови Сергія Капліна, зараз на підприємствах в Україні люди і досі піддаються моральному насиллю та тиску. І вирішити це можна лише покараннями та залученням фінансування. Іконою для перших осіб держави, для роботодавців, для всіх політиків має бути людина праці. Людина праці і повага до неї, відношення до неї, її рівень зарплати, її рівень пенсії. Ми зібралися тут, щоб внести, підготувати і внести на розгляд парламенту європейські зміни, справді європейські зміни в частині відношення до людини, попередження будь-яких переслідувань людини праці на робочому місці, цькування, дискримінації і так далі. Отож, вже зараз можна сказати, що бюджетна ніч буде довгою, єдності в залі немає, у фракцій дуже багато зауважень, і чекати на новий кошторис країни можна вже на світанку. Катю? Ксенія, дякую тобі за деталі. Ксенія Барвіненко була на прямому зв'язку зі студією, вона продовжує стежити за подіями в Раді та розглядом бюджету.